Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Французький письменник Оноре де Бальзак якось сказав: «Мистецтво – це релігія, яка має своїх жерців і повинна мати своїх мучеників». З класиком не посперечаєшся, особливо, якщо він мав на увазі муки творчості, які народжують справжні шедеври. Головне, щоб мучениками мистецтва не ставали ті, кому воно адресоване. Щодо тих прикладів, які ми вибрали для вас сьогодні, сумнівів немає і маємо надію, що ви отримаєте від них таку ж насолоду, як і ми. А у гості сьогодні запросили Олега Щербину, актора, який зіграв у свіжому українському блокбастері «Черкаси». Поїхали! Нещодавно у Запоріжжі відбулася творча зустріч зі знімальною групою українського військового блокбастеру «Черкаси». Спілкувалися про сучасне українське кіно, новітню історію і, звісно, разом переглянули свіжу стрічку. У березні 2014 року під час анексії Росією Української Автономної Республіки Крим ракетний крейсер «Москва» заблокував вихід із затоки Донузлав кораблів українського флоту, зокрема тральщика «Черкаси». Згодом росіяни затопили великий протичовновий корабель «Очаков», щоб українські судна не могли потрапити до Одеси. Морський тральщик «Черкаси» до останнього тримав оборону та не здавався ворогові. Вступаю на військову службу та урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним та відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати. Розповісти історію про те, як команда тральщика «Черкас» опинилася перед складним життєвим вибором та тримала оборону, вирішила команда фільму з одноіменною назвою. Фільм уже вийшов у широкий прокат 27 лютого. Відбулася прем'єра і в Запоріжжі. У кінотеатрі імені Довженка глядачі зустрілися з матросом, учасником подій Олегом Садовим, актором Олегом Щербиною та продюсеркою стрічки Іриною Клименко. В нашому фільмі показані і спроби корабля, декілька спроб, як вони були прорватися, вийти. Були спроби відтягнути цей затоплений корабель, ви це теж можете побачити. Були спроби, коли вже на півкорпусу корабель вийшов і на нього тараном пішов крейсер «Москва». Тобто це все показано. Єдине, що і до того ж політична ситуація, зрада, це все теж відображено певним чином, коли Юрій Петрович, як капітан корабля, пояснює, чому вони не вийшли, чому такі дії. Перед зйомками режисер Тимур Ященко спілкувався із матросами реального тральщика. Саме їх бачення та переживання були покладені в основу художньої стрічки. Тоді, у 14-му, командир корабля «Черкаси» Юрій Федаш дав своїй команді вибір, чи брати участь у спротиві. 12 членів екіпажу, у тому числі старший помічник і штурман, перейшли на сторону Росії. Українські ВМС і ми, всі українці, не були до цього готові. І тому цей фільм показує переломний момент усіх моряків на тральщику «Черкаси» і усіх моряків взагалі, на всіх. Це уособлення. Тральщик «Черкаси» – це уособлення ВМС України в той момент, на даний. І тому тоді це фільм про вибір. Про вибір і українець я чи не українець. На вигляд та за розмірами – буксир Воєнно-морських сил України «Корець». Його перефарбували та виготовили декорації відповідного типу озброєння. Більшість матросів, вони говорять, що так, атмосферу ми передали максимально подібно. Взагалі, у затоці Донузлав було заблоковано 13 українських кораблів. Блокада тральщика «Черкаси» тривала з 3 по 27 березня 2014 року. 21 березня була здійснена спроба прориву з бухти, проте кораблю не вистачило потужності. 26 березня останній корабель під українським прапором у Криму був захоплений. Подальша доля екіпажу склалася по-різному. Так, Хоменко Леонід, він зараз продовжує подальшу службу на флоті. Величко Михайло зараз проходить службу у нас в поліції у місті Вінниця. Потім
кого ще я знаю? Михайло Воскобойник, який знімав свої фільми, відповідно, пішов, здається, у творчу правильно, професію. Пішов у творчу професію. Ну, а так, ну, більше людей пішло на цивільне життя. Черкаси будуть чинити опір. Отже, сьогодні у гості до «Рефрену» завітав Олег Щербина, актор фільму «Черкаси». Вітаю вас, Олеже. Вітаю. Ну, розкажіть трошки про себе і про те, як вас запросили зніматися в цьому кіно. Ну, я Щербин Олег, актор, працюю в Києві вже 10 років в Новому українському театрі. Є такий маленька камерна сцена. Віталій Кіно – мій художній керівник, я в нього і навчався. Ну, як, у мене є агент, який прислав мені сценарій, я прочитав, прислала дві сцени на пробу, я прийшов. І прийшов другий раз, і прийшов третій раз, потім затвердили іншого актора, потім я прийшов четвертий раз, коли вже того актора режисер, не знаю, з яких причин, сказав ні. Я прийшов вже четвертий раз, і Тимур сказав так, давай. А багато до цього знімалися? Ну, знімався. Це були такі серіали, ролі невеликі, епізоди, трошки більше. Ну, не так, щоб багато, але знімався. Досвід є. Трошки історії для наших глядачів. У 2014 році, під час російського вторгнення, у Крим тральщик Черкаси був заблокований у бухті Донузлав. І з 6-25 березня він тримав оборону, не здаючись ворогу. Це вже історія. Це вже історія. Про що кіно? Кіно про те, що у нас є така фраза, ну ти побачиш сьогодні кіно, що прапор не спускайте. Мені здається, що це саме головне. Що, ну, варіантів було насправді дуже мало. Ну, дати бій, ну, ми самі розуміємо. Там, якщо б хтось загинув, я не знаю, що б це було. Просто це про чому Черкаси, не тральщик Черкаси, як це просто у нас назва така. Ми зібрали, мені здається, це уособлення всіх кораблів, які були тоді в Криму, бо в нас є події, які не відбувалися на тральщику Черкаси, але ми показуємо їх, бо там то відбулося на Ольшанському, то відбулося на Генічеську, і ми це режисер все скомпонував, і ми зробили такий тральщик Черкаси, але уособлення всіх кораблів ВМС України. Наскільки от цей процент документальності і художності вираховували якось? Я, якщо так дивитися кіно, десь, мені здається, 50 на 50. Художній вимисел, він є. І він там потрібен, бо без нього, мені здається, б кіно ну, не грало, як потрібно грати. Бо це кіно, воно трошки європейського такого гатунку. Бо його треба, багато людей в коментарях нам пишуть в Фейсбуці, що це кіно треба відчувати. Ось мені здається, це таке прям перше українське кіно, яке ось насправді відчуваєш, коли дивишся. Емоційно дуже проживає. Навіть я вже дивлюсь, напевно, скільки показів в різних містах, разів 11, але я його відчуваю. Це про війну, про екшен чи про щось про, стосунки? Про вибір, мені здається. Більше екшена там екшен, але він такий, не прям екшен-екшен. Це більше про вибір людини, коли і є там сцени, знову ж таки, коли запитують, так, ти туди чи сюди, і вибір людини. Він хоче підняти український прапор, чи спустити, чи не хоче. Ось про це фільм. От про події, які давно минули, про Козаччину, про щось, про події там 17-го року, класно знімати, свідків немає. Тут і свідків багато, і інтерпретаторів подій багато. Чи не страшно, що скажуть, ну все було не так? І чи кажуть? Ну страшно, навіть вчора в Маріуполі, мені здається, сьогодні в Запоріжжі буде багато моряків і військових. І ну страшно, але вчора нам військові в Маріуполі кричали «Браво, дякую». Ну, тобто ми, ну, там, хтось каже, що ні, такого, вчора капітан, не знаю, якого рангу, дідусь старенький, мені сказав, він ми так після, вже після фільму ми виходимо з ним, він мене так обійняв і каже,
Ну, що ти думаєш, після просмотру цього кіно люди захочуть піти служити в МС України? Я такий, так, а він каже, мені здається, ні. Тобто ми показали дідовщину, то, ну, а якщо б ми цього не показали, я не знаю, і в фільмі присутній, присутня ненормативна лексика. І як-то кажуть, що в армії не матюкаються, в армії матом розмовляють. Тобто без цього в кіно б не грало, як має грати. Різні реакції, ось у військових різні реакції. Але все ж треба чудово розуміти, що це все-таки художній фільм, а не прям документальний, все як було. Режисера фільму консультував Юрій Федеш. Юрій Петрович Федеш, так. Федеш, капітан корабля, який командував Черкасами на от момент спротиву. Чи зустрічалися з іншими членами команди і що дали ці зустрічі, якщо так? Дивіться, у нас два хлопці, навіть три. Два хлопці, це Антон Толмачов і Міша Ласкобойніков, які зіграли. Міша зіграв спорта, в фільмі він буде пригати на інший корабель, перепригувати. Толмачов зіграв матроса, Дмитро Зайченко, це мій прототип, мій персонаж Заєць, Дмитро Зайченко, він теж зіграв у нас. Це три хлопці, які були з нами завжди на знімальному майданчику, які служили на тральщику Черкаси. Тільки Дмитро Зайченко не приймав участі в подіях кримських, а ось Толмачов, Ласкобойніков прямо приймали. І вони нас консультували, так. І Юрій Петрович Федеш також. Чим допомогли такі зустрічі, розмови, можливо, консультації? Чи важко було, коли ти не знаєш конкретно там людину, то можна собі вигадати, як вона поводиться, як вона виглядає, а тут є от конкретний прототип. Була ціль зіграти цю людину? Ні. Ми з Дмитром одразу познайомились в Очакові, тоді ще в готелі, і не було, мені здається, але потім я зрозумів, що і Тимур Ященко, режисер, він і не шукав прям прототип. Він шукав просто, ось я, напевно, чимось схожий на Дмитра Зайченка. Ну, я такий в житті, і мені здається, що прям ось я, багато хто мені вже сказав, що я Зайця зіграв себе, але мені здається, що зіграти себе в кіно – це не так уж, не так легко. І мені здається, що просто він шукав прямо ось Олега Щербину, схожого на Дмитра Зайченка, ось так має бути. І ось це, мені здається, спрацювало. А на рахунок там важко, з хлопцями було взагалі, хлопці нам допомагали, була класна атмосфера. Ми до сих пір з усіма на зв'язку, з матросами, з моряками, супер взагалі атмосфера у нас була на майданчику. Така дружня. Трошки два слова про свого персонажа і його роль у сюжеті. Персонаж багато, є режисерська версія ще, яка була на Одеському кінофестивалі, прокатна трошки інша, і може хтось не зрозуміє мого персонажа, бо мені вчора дівчинка написала, другий режисер там з Києва, що дуже все класно, але я трошки тебе інколи там не розуміла, я кажу, це прокатна версія, і вона може трошки змонтована, дуже класно змонтована, мені подобається, як змонтована, але все одно мій персонаж там, багато сцен вирізано, і воно трошки незрозуміло, бо він там у мене мечтатель, він хоче поїхати в Малайзію, 3000 доларів зарплата, працювати, нахер це все, давайте в Одесу і вже в Малайзію працювати. Але тут такі події, і він залишається на кораблі. Тобто теж для нього це навіть трошки було, напевно, але він не боявся нічого, він такий простий і, такий азартний чувак, знаєте, азартний, і мені здається, що він би залишився при будь-яких випадках, Малайзія, не Малайзія, він би залишився на кораблі. Тобто я так розумію, що це один з таких архетипічних образів, збірних образів, якими цей корабель населений, так? Так, тобто, так. Є от така модель поведінки, така модель? Є така, дуже різні, і це дуже, дуже класно. Образи у нас дуже. Питання таке, як від людини далекої від кіновиробництва, режисерська версія і прокатна версія, як це відбувається, чому по-різному монтується? Ну, бо режисер, якщо чесно бачить кажучи, по-іншому. Бачить по-іншому, так. І він написав сценарій, він бачить це по-іншому, цю історію. Але прокатна версія теж має бути, мені здається. Окей, повертаємося до вас. Ви людина флотська?
Ні, я служу в Національній гвардії. А з морем ніяк не пов'язано? Ніяк. От що було найважче для людини з суші от у перевтіленні моряка? В перевтіленні моряка було найважче один знімальний день, коли був шторм в відкритому морі. Десь 3-4 бали, і пішла в мене морська хвороба. І я одразу знімали, і стоп. Тільки стоп, я одразу в горизонт лягаю, бо дуже було погано. Таблетки. Це один день такий був, а так все було тфу-тфу-тфу. Якісь переймали от справи, які роблять моряки на кораблі, тобто по обслуговуванню корабля під час зйомок? Ну, ми цю штуку з Жекой, там є з актором, ми вчились намотувати восьмерку, там ці, знаєш, всі штуки. Ні, вчились там щось, бо ну важко, бо корабель це така штука, шпангаути, бак на бак, юта на ют, нічого не розумію, що там кричать. І вчились трошки потихеньку вчились. Чим отак для актора, чим відрізняється людина сухопутна від морської? Багато так, чому. В них якось там все, бо я не знаю. Ні, вони такі справжні просто, справжні пацани такі. Я не знаю, мені здається, від пацанів військових мало чим відрізняється, але от у моряків щось є таке своє. Вони ж морську воду п'ють. Ну, коли в них посвячення моряка, вони ж п'ють морську воду, мені здається, це... Ну, і наостанок ще таке питання. Ще фільм не дивився, але... Багато відгуків у Фейсбуці читав про фільм, і багато хто пише, що очікування були щось більш патріотичне, щось більш якесь бравурне, можливо, пафосне якесь. А тут все так дуже реалістично і дуже, дуже реально. Чекали на таку реакцію, чи є? Ну, саме я на таку і чекав, бо я завжди погоджуюсь з тим, що коли ти патріот, ти ж не будеш рвати на собі рубашку і там не обов'язково кричати «Слава Україні! Героям слава!». У нас у Львові, я тобі так скажу, був показ. І можна на те, я думаю, так? Був якийсь, каже, взяв мікрофон перший після перегляду фільму, якийсь мужичок і сказав, що «Московщина, мій внук служив на тральщику Черкаси, фу-фу-фу, мати, більше нічого нема». А потім був в Шостці, Шостка, Сумська область, я туди їздив, і теж взяв якийсь дідусь мікрофон і сказав, що у мене внук служив на Черкасах також. І сказав, пацани, класно. Он сказав отак, по-русски, спасіба за правду. Бо всі чекали, да, ти, ну, правий, всі чекали там щось, якісь такі пафосні репліки, там, типу, слава Україні, героям слава, ми там цих щас росіян, там, ну, такого нема, і тому це стріляє, бо на, в 2014 році ми пам'ятаємо, як ми дивились новини, і ми не розуміли, як і що це взагалі відбувається. Мені здавалося, що це просто якийсь такий трошки прикол, і зараз, типа, ну, цього не буде нічого. Там в Крим якісь там люди, щось там, якісь автоматчики, щось захвати, якісь, думаю, що це таке, як це може бути так? І потім це все по-справжньому, і тому ми показуємо, мені здається, ну, ставлення. І тому ми, може, там трошки якісь розхлябані матроси, ну, там, в фільмі, якісь такі. Ну, а потім, коли приходить питання вибору, у нас капітан, там буде построєння матросів, і буде питання одне. Ну, я не буду спойлерити, але буде питання. І потім хтось, оце вибір, хтось із нас робить вибір піти, хтось із нас робить вибір залишитись. І на тральщику Черкаси Юрій Петрович Федор задавав це питання. І тоді, якщо я не помиляюсь, 12 чоловік пішли з корабля. В тому числі і кілька офіцерів. Наскільки і кілька офіцерів. І в нас в фільмі також офіцери покидають. А приходилося думати, як би ти вчинив у такій ситуації? Я б залишився. У мене просто теж, вирізали. У мене там є Ілюха, який буде грати Євгенія Авдєєнко. В нас просто, і ти сьогодні, якщо подивишся, там всі сміються з цього моменту, коли там всі встроються, стоїмо. І всі вже, здається, пішли, командир спрашує, це все? І стоїть Авдєєнко, який грає Ілья. А Ілья, це він родом з Криму. В нього дружина, діти там.
І він нам допомагає потім. Але він йде з корабля, він не залишається, бо в нього дружина, діти, він, напевно, боїться, щоб там щось не сталося, знаєш, бо він кримчанин. І я, це він мій друг, і я, тобто, стою і починаю за ним рухатись, і мене хлопці зупиняють строю. Тобто я залишаюсь таким чином. Тобто незрозуміло багатьом людям, що заєць, чого він стартанув. Ну, я стартанув, бо це мій друг, і я не розумію, чому він йде. І, ну, трошки оце мені теж не зрозуміло, бо там були сцени, трошки вирізано, і може... Але всі кажуть, що воно працює в якомусь плані такому, що я думаю. А, Ілюха пішов, фух, і я... І мене хлопці так притисняють. Перший стрій, знаєш, вони так стоять, я так, фух, і вони мене так залишають. І потім я починаю воювати там на кораблі. І останнє питання. Оцей слоган «Черкаси чинитимуть спротив», правильно? «Черкаси будуть чинити спротив». Прочитав, що це фраза вигадана. Її не казав. Чому? Що це? Це таку долю пафосу все ж таки додати чи що? Долю пафосу додати. Фраза, так, пафосна, але... Тут мені все це, здається, залежить від... Це Тимур Ященко все придумав цю фразу, і вона стала таким мемом в Фейсбуці. Але як вона була сказана, ну, Ромою Семисалом, нашим актором, командиром, який зіграв, що, ну, я не бачив там такого прям пафосу. Ну, все просто, делікатно, так, тонко. Ну, вона стріляє фраза. Черкаси будуть чинити опір. І хто з цим не згоден, має покинути корабель, так. Дуже дякую за розмову, і дякую. Я маю надію, що черкаси чинитимуть опір, і це подивиться багато-багато глядачів. Я сьогодні обов'язково. Дякую тобі. Зустрінемось. Дякую. Дякую тобі. От іноді сидиш на дискотеці, дивишся на танцпол і думаєш, та ні, для танців я вже застарий. А от учасники колективу «Ритми молодості», який базується у Палаці культури «Титан», доводять, що для танців вік не перепона. І наші кореспонденти зазирнули за лаштунки концерту цього колективу, щоб ближче познайомитися з його учасниками. У будинку культури «Титан» відбувся концерт танцювального колективу «Ритми молодості». За сценарієм, двірник, що прибирає у парку, спостерігає, як змінюються пори року. І на фоні мінливої природи відбуваються маленькі життєві історії, які втілюються у танцях різних народів світу. Школа танців «Ритми молодості» запрацювала 6 років тому. Вона поділена на групи для дітей та людей старшого віку. Друга більш чисельна. Її відвідують учні віком від 50 до 85 років. Три рази в неділю у нас. Тричі на тиждень у нас відбуваються репетиції. Є заняття, де ми відпрацьовуємо техніку, а є заняття, де вчимо саме танці. Частини танців відпрацьовуємо і з'єднуємо потім у цілий танок. В основному у нас латиноамериканські танці. Аргентинське танго, віденський вальс, ча-ча-ча, сертакі, самба. Дехто із танцівників відкрив у собі творчі здібності, лише вийшовши на пенсію. А дехто відновив здобуті у молодості навички. До того ж, танцювальний гурток – спосіб не лише активно проводити час, але й знайти нових друзів. І якщо серед тем, які переважно обговорюються на лавочках біля під'їздів – це життя сусідів та низькі пенсії, то у артистів «Ритмів молодості» лавки – це сценічний реквізит, а вільний час вони проводять на репетиціях, де розмови більш позитивні. Це ж скільки людей у нас сходиться, і ми дуже багато інформації узнаємо, дуже корисної інформації. Це і політику ми обсуждаємо, це ми проговорюємо, і які у нас будуть костюми, які наряди. А більше всього ми просто питаємо, ага, покажи мені, будь ласка, отут я оце забула, яке оце треба, яку тут праву робити, будь ласка. І ми просто от репетируємо.
На жаль, із ритмами молодості не завжди співпадають серцево-судинні ритми. Попри позитивне мислення та енергію, вік танцівників іноді дається в знаки, розповідає незмінний керівник колективу Олексій Матвієнко. Тяжко це бачити, як вони хворіють, старіють, хворіють. Це дуже тяжко бачити, бо мені часто дзвонять, що не можуть приїхати на наші тренування, тому що вийшли, а стало зле трошечки, і вони не можуть приїхати. Це тяжко бачити, да. Попри все, артисти підтримують одне одного, продовжують постійно вчитися новому і не втрачають цікавість до життя. Тому дещо символічним є те, що навіть після завершення концерту танці продовжилися вже у холі будинку культури. Атмосфера дуже позитивна. Усі ставимося одне до одного з любов'ю та повагою. Усі один одного любимо. Для того, щоб нам було цікавіше жити, для того, аби ми відчували себе молодими, забували про свої хвороби. Бажаючи долучитися до цієї школи танців, можуть звертатися у БК «Титан». Нових учнів тут приймають постійно, у будь-який час. Попередню танцювальну підготовку мати не обов'язково. Обмеження за віком також відсутні. Ну, на цьому у нас все. Рефрен прощається з вами. До наступного тижня. Па-па!